Що ж про виплати пенсіонерам і числа внутрішньопереміщених осіб гарну новину додала і сама міністра соціальної політики Оксана Жолнович. За її словами, виплата внутрішньопереміщеним особам буде подовжено ще на один місяць. Мова йде про постанову, ухвалену кабміном 26 січня 2024 року. Відповідно до неї, автоматична виплата для ВПО буде здійснюватися ще й в лютому поточного року, хоча раніше анонсували, що для більшості виплат виплат після 31 січня мали припинитись. Більше того, з березня виплати також будуть продовжені для пенсіонерів числа переселенців, яких розмір пенсії становить менше, ніж 9344 гривні. Також виплати пообіцяли продовжити для осіб з інвалідністю першої групи.